Христос посеред нас. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Луки, в якому Господь призначив інших 70 учнів для пастирської проповіді і послав їх по двоє перед собою до кожного міста та місця, куди сам мав іти, сказавши їм так: «Жнив багато, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб більше робітників послав на жнива свої. Ідіть, я посилаю вас, як ягнят, поміж вовків». Сьогодні Святою Православною Церквою відзначається після свято введення у храм Пресвятої Богородиці, а також прославляються апостоли від 70-ти – Филимон, Архип і мучениця Рівноапостольна Апфія, які жили у першому столітті, а також благовірний князь Володимир Волинський Ярополк у Святому Хрещенні Петро. Князь Ярополк Ізяславич був онуком Ярослава Мудрого, правнуком рівноапостольного Володимира. Але, на жаль, він розділив сумну долю свого батька, великого князя Київського Ізяслава, вигнаного братами з Києва. Із древнього літопису, який нам залишив преподобний Нестор Літописець, дізнаємося, що князь був тихим, м'яким, смиренним і братолюбним. Він був прикладом істинного християнського благочестя, турботливим сином і батьком, мудрим правителем. Ярополк їздив з різними дорученнями від батька до польського короля, німецького імператора і римського єпископа святого Григорія VII. А у 1078 році після смерті батька у спадок отримав місто Володимир Волинський, звідки його намагалися вигнати Ростиславичі. Тож у 1086 році на шляху з Володимира до Звенигорода Галицького Ярополк був підступно вбитий одним з воїнів його свити. Багато бід зазнав благовірний князь, розповідає літописець. Нарешті прийняв і гірку смерть, за що сподобився розради у вічному житті, бо серед своїх сучасників благовірний князь Ярополк шанувався в числі святих угодників Божих. А православний календар, із ним ангела сердечно вітає усіх іменинників з іменами Михайло, Архип та Ярополк. Возлюблені у Христі, багато мудрих повчань залишив нам праведник Божий, преподобний Іоанн Лествичник. Бог дає більше, аніж ми просимо. Митар просив відпущення, а отримав виправдання. Розбійник просив Господа пом'янути його в царстві, але перший успадкував рай. І маємо пам'ятати, що вже тиждень, як триває Різдвяний піст, нехай і тіло, і душа перебувають у пусті.